OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Російський політолог Андрій Піонтковський вважає, що Путін почав залучати практично всю свою агентуру на Заході для того, щоб змусити Україну піти на мирну угоду на умовах Кремля. Далі пряма мова. 9 травня визначилась найближча концепція дій кремлівського керівництва. Жалюгідна промова Путіна продемонструвала те, що його оточення переконало відмовитись від початкової мети війни проти України. Вони досягли консенсусу в ідеї закріпитись на лінії Херсон-Харків та, використавши всю західну агентуру, змусити Україну підписати мирну угоду на їхніх умовах. З цього ж дня Макрон почав говорити про те, що не потрібно принижувати Росію, пояснив Піонтковський. Він додав, що задля досягнення своєї мети Путін використав усю свою агентуру на Заході. Він зараз використовує всі можливості своєї агентури. Путін почав використовувати дуже солідних людей. Наприклад, Річард Хаас та чудовий колумніст видання Washington Post Девід Ігнатій. Всі вони говорять по одній і тій же методичці Кремля, закликаючи Захід змусити Україну піти на перемир'я. І фінальною точкою в цій ситуації стала стаття New York Times, де закликали президента США Байдена негайно пояснити Зеленському, що є межі того, скільки США може допомагати іншим країнам. Хоча західні союзники ще нічого такого великого не надали Україні. Політичне рішення прийняте, але Україна отримала тільки перші партії потужної зброї, додав Піонтковський. 5 мая определилась ближайшая концепция на ближайшее время кремлевской верхушки. Жалкая речь Путина продемонстрировала, что они, его окружение убедило его, что первоначальные цели войны, которые он поставил, недостижимы, и они как бы достигли консенсуса на идее закрепиться на линии Херсон-Харьков и, используя всю свою западную агентуру, заставить Украину признать на этих условиях мирное некое перемирие, и, ну, что-то типа Минска 3-4. И вот немедленно с этого же дня Макрон задал основной мем «Don't humiliate Russia», «Не унижайте Россию». Это я здесь в Вашингтоне наблюдаю. Они засветили всю свою агентуру. Уже, понимаете, не какие-то там Саймсы, Грэмы, Тренины, на которых уже печати негде ставить, агент КГБ, а очень солидные люди, такой cream of the creams аналитического политического сообщества. Ну, например, Ричард Хаус, он председатель Совета по внешней политике. Один из блестящих, действительно, колумнистов Washington Post, Дэвид Игнатиус. Вот все они гнут по одной и той же методичке. Хватит вот этих страданий украинского народа, надо перемирие. Ну и, конечно, финальная точка, вот документ, ну, написанный просто на Лубянке с каждым параграфом, это меня удивило довольно. Это статья редакционная статья New York Times. Мы должны потребовать у президента Байдена ясно и четко объяснить Зеленскому и его людям, что есть пределы вовлеченности России, Соединенных Штатов в конфронтацию с Россией. Есть пределы количеству денег, вооружения и политической поддержки, которые мы можем... Они ничего еще фактически не дали. Многое, да, обещано, принято важное политическое решение, но ничего еще практически не жило, уже не кричат о пределах. Разумеется, здається, в світі залишилось тільки одна країна, яка жадає просто розширення. Це Росія. Нераціонального розширення. Шляхом війни, насильства, масового вбивства і терору. Та? В Китаї ж інша позиція. Він хоче збагатитися настільки, щоб в майбутньому мати змогу взагалі поставити світ на свої рейки, розумієте? Там інакше працює філософія. Тобто ж ви розумієте, що їм не треба просто територія Тайваню. Їм треба сам факт. Ми хочемо отримати Тайвань, та, з боку Китаю. Але якихось амбіцій захопитись собі, або там піти на території, які мають належати Японії, ну, навряд. З іншого боку, є велика віра, наприклад, те, що Японія захоче звільнити свої північні території, що звучить більш реально. Ви маєте на увазі Курили? Не тільки. Розумієте, тут питання в тому, що ми маємо загалом згадати про всі злочини Росії. І от зараз досить популярно говорити не тільки про Курили, Чішіма, японську, правильно, але й про Сахалін,
Карафута, який був окупований російськими окупаційними військами після, власне, бомбардування Хірошіми Нагасакі. Тобто тоді, коли Японія де-факто капітулювала вже, так? Тобто японці починають це згадувати. Ще живі люди, які пам'ятають російську окупацію Сахаліну. Це, вибачте, 40 тисяч населення японського, яке було депортовано, яке було вигнане, яке було закатовано і багато чого іншого. Про це починають говорити. Тобто, на мою думку, нам треба загалом підіймати ці теми по світу і давати зрозуміти, що Росії в її нинішньому вигляді не має існувати, якщо ми хочемо, аби світ загалом процвітав і міг зосередитися на стримуванні того самого Китаю та інших потенційно агресивних країн. Але якщо ви кажете про те, що Росія не може існувати в нинішньому вигляді, то це означає, що хтось має тоді ці території розібрати? Чи все ж таки Росія має залишатися в своїх кордонах, але, не знаю, там економічна експансія того самого Китаю та й самої Японії повинна переважати, або, не знаю, території братися в концесію на великі терміни? Тобто, ну, в який спосіб це здійснити? Ну, дивіться, якщо говорити дуже з вами відверто, моє бачення майбутнього Росії – це окупація Росії за сценарієм, як це було, наприклад, з Німеччиною після Другої світової війни. Єдине питання, хто це має робити? Бо, розумієте, там система настільки гнила, і гнила вона в головах людей, в першу чергу, що нічого, окрім багаторічної і досить жорсткої окупації, не зможе врятувати загалом існування людства на цій території в якомусь адекватному вигляді. А хто це має робити? Ну, тут теж питання. Тобто, розумієте, тут експерти, ну, ви розумієте, ми зараз займаємося такими трохи міфологією, та? Але як розпадеться Росія? Які корінні народи проявлять свою волю до самовизначення? Тому що ми ж розуміємо, що Росія поневолила величезну кількість народів. Вбивала їх так само жорстоко і жахливо, як вбивали українців. Жахливі трагедії відбувалися. Вони мають право на свої історичні землі, де вони жили сторіччями, розумієте, до всякої Росії. Що стосується Далекого Сходу і саме китайського аспекту, розумієте, ну тут досить складна ситуація, тому що ці території, вони освоювалися українцями на початку, не в кінці 19-го століття, на початку 20-го. Там виникала українська державність. Звісно, що Україні зараз не до того, ніхто не збирається йти воювати за Владивосток та або Хабаровськ та інші міста, які розбудовувалися українцями свого часу. Але є надія, що власне, ну, тут ми можемо розраховувати на Японію в першу чергу. Ясно. Дякую, Артуре. Спасибі вам величезно за участь у програмі. Артур Харитонов, експерт і президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України», говорили про Китай і Росію.